Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 34 бомбардувальники нового зразка. Росіяни не змогли їх засікти радарами. Ще 50 були на чергуванні та запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять. Вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спалило в ангарах. Склади з ракетами також горять. Росіяни не очікували таку третю масовану атаку. Десятки загиблих, в тому числі екіпажів систем ППО. А декілька днів тому було захоплено аеродром Дягилєво диверсійними групами. Літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка. Диверсантів вибили, втім втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушина, яка сьогодні горить. З таким темпом в росіян літаків та пілотів не залишиться. Але що поробиш, нам своє робити, пише телеграм-канал Тупор Помсти. В той же час після останніх трьох масованих нальотів по Росії. Через занепадницькі настрої серед особового складу ПКС РФ керівництво російської армії вирішило залучити курсантів для нанесення ракетно-бомбових ударів по інфраструктурі України. Інші відмовляються це робити. Про це повідомив радник голови МВС України Антон Геращенко телеграм-каналі. За наявною інформацією, серед особового складу ПКС РФ спостерігається занепадницькі настрої. Більшість пілотів з РФ відмовляється здійснювати бойові виліти і бомбити українські мирні міста. Також це пов'язано з великою кількістю втрат літаків і вертольотів. Керівництвом армії РФ було ухвалено рішення залучати курсантів льотних військових закладів для нанесення ракетно-бомбових ударів по інфраструктурі України, зазначив він. За його словами, судячи з радіоперехоплень, у курсантів відзначаються слабкі здібності з управління літальними апаратами, складнощі з орієнтацією на місцевості та помилки в експлуатації авіаційного обладнання. Останній козир з рукава або все-таки паніка у бункерного намагається шипками закидати. Жителі Росії, невже ви досі можете це терпіти? Ваших синів кидають на забій, а ви спокійно сидите вдома та вірите пропаганді. Знімайте рожеві окуляри і виходьте на вулиці. Покажіть Путіну, що ваші діти не гарматне м'ясо, закликав Геращенко. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Переможемо разом.